Я сейчас тільки початок, начало. А, тут темень света. Світла нема. Світла нема. Але йде. В общем, ви чуєте на відео, що тут все-таки йдуть бої. Йдуть обстріли. Якось так. Тут знімати її не можна взагалі. Тому тільки звуки. Це що, щоб ви розуміли. Це в районі Авдіївки. Там світла нема. Ну, це так, чисто, щоб ви розуміли. По звукам. І це тільки початок, да? Я зрозумів, що це тільки початок. Так, да, з 4, з 5 починається і до утра. І до утра, так? Да? Це передок. Вони дуже тут близько. На жаль, я не можу знімати позиції. А ви можете коментувати, що це? У них позиції там метрів 700. Ага. Це з крупнокаліберного пулемета, вони отак. Це крупнокаліберний утес, так? Да? І чи ні? Я не знаю. Ага. Ну це якось так. Тут взагалі все тече. Зараз нема морозу. Це танк. Це танк, да? Тут тільки що бухкав. Ну, чесно скажу, що тут мені лично стрьомно. Особливо, коли ти взагалі нічого не розумієш, де хто знаходиться. Ну, бійці, я дивлюсь по їх вираженню лиця, вони рішуче настроєні. Дуже заспокійливі. В общем, нам тільки залишається пишатися їм. Вони дуже круті. Дуже. Просто не можна їх знімати, обличчя і... А ти можеш так за камерою сказати пару слов для людей? Я тебе не буду знімати. Не знаю, я щось. Ну, кінця і краю тої війни ніхто не бачить. І вони теж. Ви ж не бачите кінця і краю тої війни? Ні, поки вони тут, не буде ніколи. Поки вони на нашій землі, да. Миру не буде ніколи. Так що, якщо ви кричите, що гинуть діти, мирні мешканці, парні, це наша земля, і ворог не повинен топтати нашу землю. Мир буде тільки тоді, коли признані границі, кордони нашої країни усім світом повернуться знов до України. От якось так. Танк. Це танк, да? Ну вони їздять, це слышно. Ага. Ну от це я просто знімаю, щоб ви розуміли, як воно тут дуже близько.